Перетинаючи дорогу, треба бути уважними. Цьому навчають з дитинства. Щоб дорожньо-транспортний рух був комфортним та безпечним, на дорогах роблять пішохідні переходи, встановлюють світлофори. Переход раніше був на пересіченні дорог вулиці Павловської і магістралі проти універмага «Промінь». Була коли-то нарисована зебра і був світофор. Знаючи просте правило – дивіться спочатку наліво, а потім направо, ані Галина Янчук, ані її онуки дотриматись його не можуть. Тому що побачити рух автомобілей зліва, перетинаючи вулицю Павлівську з боку універмагу, заважають дерева. Взрослі, звісно, не внимательні, але коли йде до школи моя старша дочь, младшу ми водимо, я и ей приказываю, и мужу говорю, приказываю, чтобы ребенок перед тем, как перейти, дерево очень мешает. Машин не видно. Школярі, які щодня перетинають це місце, головна причина хвилювань мешканців. А ще віком своїх дітей та онуків люди вимірюють давність своєї проблеми. У мене ученики вже одні закінчують школу 10-ю, другі в 7-му класі йдуть в 1-ю школу. Внучка. Внук вот ходит во второй класс. И все мы переходим вот постоянно вот этот перекресток. За словами жінок, перехрестя вулиць Павлівської та Магістральної спричиняє незручності мешканцям декількох вулиць. Окрім Переверзєва, це Павлівська, Садова, Коняївська. Кілька днів тому люди написали заяву до виконкому. Їхнє звернення вже зареєстровано екологічною службою міста. Протягом місяця мешканці повинні отримати письмову відповідь. Після схвального рішення виконкому працівники Зеленбуду обрізають гілки. Звертатись з питанням обрізки дерев можна безпосередньо до Зеленбуду, але тоді від написання заяви до виконання робіт пройде більше часу. Валентина Вовканич та Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».